В нашій студії вже є гість. Це директор обласного центру туризму і краєзнавства Віталій Святненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Віталій, ми сьогодні поговоримо про захід, який запланований, в принципі, у Житомирі. Це чемпіонат міста із спортивного орієнтування, так? Ще є час до його проведення, але ми хочемо поговорити про це завчасно, оскільки якщо хтось бажає взяти участь, міг і спланувати свій час, і, в принципі, можливо, навіть підготуватися. Отож, коли пройде цей захід? Доброго ранку. Цей захід пройде 14 жовтня об 11 годині. Ми його плануємо провести на Польовій в місті Житомирі. Цей захід ще не відбувався в Житомирі в такому ракурсі. Це ми запустили проект по гранту міського голови, виграли по спортивному орієнтуванню разом з Федерацією по спортивному орієнтуванню. І ми в цьому році цей такий масштабний захід будемо проводити. Це спринтерські дистанції. Це короткі дистанції, коли є можливість побігати вулицями Житомира. І ми плануємо проводити його в жовтні. То це буде такий, наче як своєрідний квест, якщо містами, якщо вулицями міста, це не відбуватиметься десь в лісовій місцевості? Ні, так? Це ми в цьому році не буде відбуватися в лісовій місцевості, це буде відбуватися по місту. Діти, дорослі будуть бігати по місту. Ці заходи проходять і во Львові, і в Києві, і ми, як кажуть, долучаємось і в Житомирі, що ми, як кажуть, в цьому році це пілотний проект, на наступному році ми вже хочемо, щоб він вже був кожен рік регулярний, і будемо проводити не тільки, як кажуть, і в місцевості, і в лісі, і хочемо, щоб він відбувався у нас в Житомирі. У нас є, що показати. Ну, в Житомирі це один з етапів чемпіонату буде проходити, так? А коли визначатиметься абсолютний переможець, скільки ще етапів буде після цього? Ну, це у нас, як кажуть, буде завершальний етап. Uh-huh. Протягом року проходять декілька етапів Кубка області, і вони проходять або в один день, або в два дня. І вони проходять в рамках різних змаганнях по спортивному орієнтуванню на теренах області. Наприклад, там в Коростишеві був один із етапів, виходить. У нас як завершальний етап. Ми спочатку планували в Коростишеві, там, а потім ми вже так як сіли, побалакали з Федерацією спортивного орієнтування, щоб провести як пілотний проект в Житомирі, щоб зацікавити більше людей, щоб і гості приїхали до нас. Хто взагалі може взяти участь? Участь можуть взяти діти віком від 10-12 років і, як кажуть, граничний вже возраст там 65-75 років. Але буде поділено на категорії? Так, вони діляться на групи. Групи це, виходить, там 10-12 років, пішло вже 16, потім 21, 21 еліта, це вже коли вже там майстера бігають, там, потім 35 років. Я бігаю в групі 35. Тобто і від цього буде залежність складність завдань? Так. Від цього, виходить, вже складність дистанції. Допустимо, для дітей там дистанція трошки менше, для дорослих трошки більше, для еліти там вона вже довга дистанція, як кажуть. А вже, як кажуть, там возраст 65 років, 75 років, вона вже йде трошки полегше. Така середня. Да, так? Середня. А взагалі скільки кілометрів найбільше можна набігати по Житомиру? Ну, як будеш орієнтуватись, то я розумію. Можна. Це спринтерська дистанція. Якщо не виходить, то будеш програвати. Вона, як кажуть, спринт він невеликий. Ага. Це десь приблизно 2-2,5 кілометри. Угу. І все ж таки, щоб стати учасником, що потрібно? Це якась має бути реєстрація, це всі бажаючі, чи це мають бути люди, які мають певну підготовку? Ну, зазвичай, якщо є бажання, тут можна брати участь, якщо нема в тебе, не спортивного розряду. Що для цього треба? Є офіційний сайт, де є спортивне орієнтування, там, де ми включені як календарний план заходів, там можна зареєструватися. Потім, ну, зазвичай, це медична довідка, як кажуть, обов'язково. Ну, як і всі змагання, треба якоїсь спортивної трошки підготовки. Там в цьому році ми будемо проводити змагання, вже сучасна електроніка буде. Ми вже, як кажуть, у нас є в Житомирі, в Житомирській області 28 базових станцій сучасних, які це рівень чемпіонату України, чемпіонату Європи. Є електронні чіпи. Ми вже домовились, що приїдуть з Києва, будуть, як кажуть, прокат чіпів, бо трошки нема у нас можливості ще, як кажуть, купити чіпи, то ми вже запросили, щоб вони там за мінімальну якусь суму, виходить, людина може взяти чіп, побігати вулицями Житомира, відчути. Це в оренду взяти, так? Так.
Так, так само це дуже гарний фітнес. Якщо ви зранку бігаєте, ну бігати, да, можна там під музику все, а тут ще цікавинка, що ти... Це такий розумний фітнес. Да, так, розумний фітнес, що тобі треба ще знайти ось таку контрольний пункт, от така висить там призмочка. Ага, тобто будуть шукати учасники. Да. Отака от контрольна призмочка 30 на 30, вона її видно, виходить, і треба на карті вже знайти. Так, а призи будуть? Так, да, призи обов'язково. Ми вже, наш обласний спорткомітет, грамоти, медалі, плюс ми ще працюємо зі спонсорами, ще якісь там призи заохочувальні, щоб були. А ще я хотіла стосовно організації змагань. Власне, це будуть команди, чи це будуть одиничні учасники, які там в певній категорії, там 35+, наприклад, так? Це буде кожен учасник окремий шукатиме ось такі... Да, так. Це... Чи це все-таки команда буде? Ні, це тут якраз зазвичай це дає можливість кожному. Кожному учаснику. Да. Якщо в тебе є бажання, ти хочеш переїхати. Ми вже заходили зранку на сайт, заходив, вже бачив, там вже зареєструвалися. Хтось з Одеси вже зареєструвався, хтось вже з Києва. Так що, в принципі, бажаючі є, будь ласка, як кажуть. Ви сьогодні до нас прийшли з картою і з компасами. Да. Чи важко навчитися власне орієнтуватися? Ні, в принципі, не важко, якщо було б, як кажуть, просто бажання. Оце в мене тут карта, це в минулому році, я трошки, як кажуть, розкажу про спортивне орієнтування. В Житомирській області відбувався чемпіонат України зі спортивного орієнтування, він проходив в Коростиші, було понад 850 спортсменів. Якщо брати, що таке 850 спортсменів, це ті самі туристи, які приїхали до нас в гості, які можуть щось побачити в області, якісь копійку залишить. І ми, як на прикладі нашого заходу, хочемо популяризувати Житомир, щоб до нас, як кажуть, долучалися туристи, приїжджали, участвували в змаганнях, як кажуть, і приносили користь і нам, і Житомиру. Отож, проведіть невеличкий майстер-клас із спортивного орієнтування. От як визначити, я не знаю, азимут, чи напрямок, чи частину світу, маючи ось таке приладдя? Ну, зазвичай тут в мене є компаси. Ну, це звичайний компас, це він для походів, це туристичний компас. А в мене ось є два компаси, виходить. Це вже компаси зі спортивного орієнтування, вони предназначені для бігу. Тобто, що мається на увазі? Коли ви вдіваєте його на палець, ви вже коли вже біжите, коли зупиняєтесь, він зразу вже зупиняється. Тобто вже він дозволяє зорієнтуватися. Якщо брати, допустимо, цей компас, коли ви вже, допустимо, десь рухаєтесь, він зупиняється, ще стрілка починає ще крутитись, треба час, щоб вона зупинилася. Зазвичай в компасах стрілка є червоного кольору і білого кольору. Червоний колір – це завжди це показ на північ. Так що, якщо ви десь розгубились, то можна, в принципі, побачити, куди показує на північ стрілка. Тобто, як би ми його не повернули, все як одно червона стрілка буде ось на північ. Ось такий розумний механізм. Три компаси, виходить, вони всі три разом показують. Ви без нього ж ніяк у місці буде. Да. Чи буде друкуватися спеціально карти для цього заходу? Звісно. Сьогодні я вам трошки вже відкриваю завісу. Вже сьогодні ж чому вибрали, допустимо, Майдан Польовий і там, так, саме чому? Там той район. Ну, по-перше, ми і назвали Космос Спринт, бо там є кінотеатр Космос. Там вулиця Цілковського, цих космонавтів і так далі, і так далі. І там дозволяє район, що він якраз чотири вулиці. І райони по довжині якраз підходить до вуличного спринту. У нас була пропозиція проводити його в парку, бо у нас вже, як кажуть, підготовлені карти, але трошки критерії по і знаках, і по правилах Міжнародної федерації орієнтування вимагає, щоб було там вулиці, десь перехрестя. В Києві взагалі там бігають через підземні переходи там, зверху. То ми в цьому році так от порадились. Плюс там рельєф дозволяє, що там є спуски, підйомчики, то якраз, щоб було цікаво спортсменам і людям, як кажуть, побігати, то ми вже так вирішили проводити там. Карта буде одна і для категорії 10-12, і для асів, скажімо так? Ні, карта зазвичай одна, але дистанції будуть різні, виходить. Дистанції будуть різні, для дітей це буде трошки коротша дистанція, для дорослих вже там трошки більше буде контрольних пунктів. Ну, а скільки це проходить в місті, по суті, в центрі міста, це буде безпечно? Так. Да. Ми зазвичай зараз, як кажуть, трошки, як кажуть, місто відійде від нашого дня міста. Ми вже підготували і листи, буде, як кажуть, і швидка, і поліція. Ну, тут, в принципі, ми не перекриваємо рух.
Ми просто, як кажуть, будуть стояти поліцейські, які будуть контролювати, щоб і ми будемо долучати волонтерів, щоб вони стояли, дивилися, щоб не перебігали дорогу. І ми на це будемо наголошувати, що ну, там, щоб територія буде, як кажуть, по периметру. Діти ж, якщо діти, то вони обов'язково мають знати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху, так. І все ж таки, Віталій, я ще хочу повернутися до наших учасників, які, можливо, вже чи з нашого ефіру, чи раніше, чи з інших джерел дізнаються про цей захід. Все ж таки, основні, скажімо, базові знання, які вони повинні мати. Ну, все-таки ж ми розуміємо, що звичайна людина, яка не знає, як повернути цей компас, якою стороною карти, в яку сторону. І от що повинні базові знання, які з чого? Ну, зазвичай базові знання – це знати компас, як показує стрілка на північ. По карті, як можна зорієнтуватися карту. Зазвичай вже вимогам по спортивному орієнтуванню, саме елементарно. Зверху вже критерії такі, що всі карти промальовуються в одній площині. Зверху – північ, знизу – південь, ну і захід – схід. І так завжди? Так, да, так завжди. І всі карти вже, як кажуть, вже по критеріях, вже, якщо тут є ще голуба лінія, яка зазвичай показує напрямок. Це зверху північ, знизу південь. Компас, ну якщо карта, я розумію, вона буде роздаватися учасникам, так? Так, да, так. Да. Компас треба мати свій? Так, да, компас. Що ще повинен мати учасник змагань? Спортивний одяг. Гарний настрій. Це зручне взуття. Зручне взуття. Не беріть, як кажуть, нові кросовки на змагання. Беріть краще спортивне взуття, яке вже ви розносили, які вже ви бігали там. Бо, як кажуть, ну, щоб не забігали в аптеку за пластирем. Так, да, будете бігати за пластирем, а буде лікар, вам давати пластир. Скільки переможців буде визначено, я так розумію, в різних категоріях? Да, і коли категорії. Вони будуть визначені? В той же день чи пізніше? Ви знаєте, чим змогу дає можливість електронна система відмітки? Коли ти прибігаєш на фініш, ти вставляєш чіп в базову станцію, і тобі дають роздруківку як в магазині, як чек. І ти вже бачиш, все, а на екрані вже, на екрані телевізора, ти вже бачиш, виходить, який вже в тебе результат, яке місце ти займаєш. І буквально протягом десь півгодини після закриття, як кажуть, фінішу, щоб ти одразу зрозуміло, вже зрозуміло, хто переможе. До якого часу триватиме реєстрація учасників? Реєстрація учасників приблизно буде тривати десь до 13-го чи 14-го числа. Вже, ну, тобто, власне, напередодні? Так, да, напередодні, так. Да. В кого, допустимо, не є можливості, звертайтесь до нас, допоможемо зареєструватись. Якщо нема можливості на сайт зайти, так само допоможемо, як кажуть, вже в день змагань, там, якщо вже. Гості якісь прийдуть, ну, не змогли така можливість. Просто чому попередня реєстрація? Щоб була можливість, як кажуть, домовитись за вас, забронювати чіп. Щоб ви могли спокійно побігати. І ще таке запитання, все-таки, можливо, у когось є якісь проблеми з ядерною, я зрозумію, що ви казали довідка, але наскільки у вас в доступних місцях буде сховані будуть такі об'єкти? Чи це залежить від категорії? Ну, учасників? Я не думаю, що вони будуть в важкодоступних місцях. Вони зазвичай цю призму зі спортивного орієнтування її дуже добре видно. І головне йти в правильному, бігти в правильному напрямку. Я вам скажу, бо на прикладі ОНДО, як кажуть, в Луцьку проводять, у них там найдовший будинок, як кажуть, у світі. І ви представляєте спринт? З однієї сторони будинку стоїть одна контрольний пункт, а з другої сторони стоїть інший контрольний пункт. І щоб добратися до нього, треба або оббігати його. Так що тут теж цікавинки у нас є. Що... Ну, я думаю, житомирський етап також буде цікавим. Да. І порадує своїми якимись несподіванками, так? Так. Дякуємо за участь в програмі, Віталію. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був директор Центру туризму і краєзнавства Житомирської області Віталій Святненко.